Рекомендовую курсантів 4-го курсу Національної академії державної прикордонної служби, які прибули на стажування до Одеського загону морської охорони. Охорона державного кордону на морській ділянці. Охороні не проста та цікава, оскільки потрібно мати навички не тільки в своїй професії, а й також взаємодіяти з усім екіпажем. Боротьба за живучість корабля, порятунок людини за бортом та просто вихід в море – це командна робота. Наше стажування було безумовно насиченим. Під час стажування нам довелося ознайомитися з новими термінами, поняттями, зі специфікою несення служби на морській ділянці. А також нам довелося стажуватися не тільки за фахом, але й побувати у складі екіпажу корабля, де один за всіх та всі разом.